А чого це ви один? А де ж ваша жінка? А хай їй трясся, отам на підводі сидить. Ага. На підводі? На підводі, на возі. А скажіть, кума, перед цим чистим людом, ви дуже боїтеся своєї жінки? Я! Ви чули, люди, щоб я боявся своєї жінки? Та ось вона в мене де, ви що, мене не знаєте? Правильно, кума, бо вам так і треба. Я такі... Ось вони, куме, слухайте, куме. А там у мене. Що? На возі. На... Де? В чому? На підводі. А, що? Кому на пляшка? А підемо, куме, поки жінок нема. Ходімо, вийдімо. Вон там. А туди. Ходімо. А ми ходімо далі до хати.